До 1 жовтня усім тернополянам, які потребують поліпшення житлових умов і стоять у черзі на житло у відділі квартирного обліку Тернопільської міськради, потрібно оновити реєстраційні дані. Відділ оновлені документи передає у реєстраційний центр, а вже незадовго черга на житло стане електронною. Документи треба подавати у відділ квартирного обліку та нерухомості, який знаходиться на вулиці Листопадовій, 6. З собою потрібно мати довідки про склад сім'ї та прописку, з інвентар бюро, з місця роботи, акт обстеження житлових умов та документи, які підтверджують зміну у складі сім'ї, пільгові документи, копії паспортів, свідоцтв та ідентифікаційних кодів. Тернополяни, які не пройдуть перереєстрацію, житло не отримають. Згідно законодавства, вони не будуть вважатися такими, які потребують поліпшення житлових умов у зв'язку з тим, що не будуть внесені до єдиного державного реєстру і відповідно до змін до Житлового кодексу, які вступили в дію з 1 січня 2013 року, не мають права на отримання житла ті особи, які не внесені до єдиного державного реєстру осіб, які потребують поліпшення житлових умов. Тобто не поновлять документи, не будуть вважатися такими, що потребують поліпшення житлових умов і не можуть отримати в подальшому житло. У Тернополі є два списки людей, які очікують на покращення житла. В загальній черзі на житло більше 4 тисяч людей, у позачерговому списку – більше 1000. У відділі квартирного обліку та нерухомості Тернопільської міськради пояснюють, черга рухається, хоч і дуже повільно. На сьогоднішній день міська рада власного будівництва не веде в зв'язку з відсутністю державних капіталовкладень. З державного бюджету йдуть цільовонаправлені кошти для забезпечення житлом тільки окремих певних категорій громадян. Це є інваліди війни, це є чорнобильці, це є учасники бойових дій, воїни-інтернаціоналісти. Це все залежить від того, наскільки, які кошти будуть закладені в державний бюджет за останніх 5 років, ну там буквально 3-4, ну 5 квартир в рік по окремих категоріях громадян.